Кошенята, попліткуємо, прямо зараз, ці хвилини, відбувається фінал Євробачення 2024 в Мальме. Як виступили наші українки Джері Хейл та Альона у фіналі? Давайте розбирати в даному відео. Ну що ж, розпочинаємо. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте мені в директ інстаграму будь-яку інформацію, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Джері Хейл, Альона. В цьому випуску не буде довгих вставок, тому що є таке розуміння, як порушення авторських прав на YouTube. І ти не можеш оригінальне відео використовувати повністю. Відповідно, я буду показувати невеличкі шматочки в прискореному режимі. Ну, так того вимагає YouTube. Давайте подивимось, підведемо підсумки. Попередньо взагалі було озвучено тезу, що Україну активно зливають. Через те, що у фіналі цього року Україні дали номер 2 виступати в такому порядковому, значить, сегменті. Під таким номером. В цьому році нові правила. Якщо раніше було жеребкування і учасники в результаті цього жеребкування вибирали порядкові номери, то тепер визначає спеціальна комісія, журі Євробачення. І дівчатам дають другий номер. В народі єврофани другий номер називають як dead spot – смертельна позиція в контексті виступу, адже за закономірністю телевізійних шоу учасники, які виступають пізніше, мають кращу конвертацію голосування. Такий номер обрали продюсери шоу. Ну що ж, кому як не українцям знати, як це іти до своєї мети попри все. Об'єднуємось і творимо історію разом. Про це заявили попередньо Альона і Джері Хейл. На фінальній репетиції виступу дівчат говорили про те, що вони були зосереджені, вони повністю включилися в процес і на репетиції проявили себе тільки з кращого боку. Ну що ж, не витрачаємо час, дивимось виступ. Тобто Джері Хейл з перших секунд показує те, що є основа в голосі, голос відпрацьований, і якщо раніше можна було хвилюватися за її вокал, зараз можна впевнено сказати, що Джері займалася у викладача вокалом, це 100%, адже з'явилася опора, в неї грудний вокал, і вона не задихається, їй набагато легше співати. Ми пам'ятаємо національний відбір, ми пам'ятаємо перші живі виступи, і Джері це давалося дуже складно. Зараз в неї чітко відпрацьована механіка вокалу, і це дуже круто. Це говорить про те, що вона готувалася, і для неї важливо, яким буде результат. Віджеїнг в даному номері відіграє взагалі важливе значення, адже Джері Хейл з Альоною, показавши пісню «Терезу Марія», відразу припали до душі багатьом єврофанам. Українці критикували за те, що Тереза має сумнівну репутацію, а європейцям взагалі пофіг, бо вони навіть дупля не віддупляють, хто така Тереза. При цьому, без постановки номеру, все виглядало дещо безликим. Не було чіткого розуміння, яка концепція. Якщо ми говоримо про об'єднаність жінок, то в чому це висловлюється? На сцені. Тобто, яка мова самовираження? А зараз ми бачимо цю пустелю, ці хвилі води. Ми бачимо сходження на гору, неймовірна інсталяція, одна із найяскравіших цього року. І ось ми переходимо до Альони. Альона не збилася від слова зовсім. Зверніть увагу, наскільки її речитатив, от саме в фіналі, звучить круто. Там є ось це флоу, вона качає, вона не задихається. А в потрібний момент з'явилися беки, які її страхують і дають можливість Альоні взяти декілька секунд, передихнути і знову продовжити читати. Доречно виглядає ось ця тряска камери, яка є під час зйомки Альони, тому що
Це додає додаткової динаміки. І по-друге, VJing позаду, де ходять люди, це є хорошою відсилкою до того, що VJing постійно чогось чекають. В куплеті Альони є конкретний меседж. Від жінки занадто високі очікування в соціумі. Жінка повинна жити так, як їй скажуть. Ні, жінка повинна жити так, як вона того захоче. І ось ці люди, ось це хождіння є прямою алегорією чужих думок про тебе. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави. Це приблизно 50 гривень. І задонатите. Але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні 78-ма бригада ДШВ терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає 200 тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування FPV-дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових. Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Беспалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж 5 тисяч грілок. А також ми зібрали кошти на колеса. Ці 79-ї десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій. Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Кінцівка мені подобається найбільше саме через те, що нарешті є комунікація, є синхрон і є взаємодія між артистками. Вони, будучи абсолютно різними, типажно, по вокалу, по тембру голосу, по тому, як вони себе ведуть на сцені, але вони доповнили одна одну. І були там деякі штрихи, які критикували Альону, нічого подібного. В цій пісні Альона дуже доречна, її партія качає, і круто, що на такому контрасті дівчата об'єднались. Тому взагалі не розумію суті претензій. І от в самому кінці, де вони лежать біля інших жінок, ось тут прямо, знаєте, як Рафаело, ніби малюється якась картина. Тому дуже естетично. В фіналі, мені здається, це було найпотужніше з усіх попередніх заявок дівчат, коли вони виступали в першому півфіналі, коли в них були репетиції, коли вони виступали на нацвідборі. На цей раз у фіналі вони вокально просто запалали і на сцені народилися справжні зірки. Звичайно, хочеться, щоб дівчата перемогли, але ми розуміємо, цього не буде. Ми розуміємо лобіювання Ізраїлю, агресивне лобіювання Ізраїлю. Ми розуміємо історію з Хорватією. І ми розуміємо, що комісія Євробачення не просто так дала Україні другий порядковий номер. Тим не менш, незалежно від того, яке місце у нас є, ми для себе вже переможці. Тому що в такий складний період для країни, в такі темні часи, дівчата змогли достойно представити Україну. Дівчата попрацювали над собою і пройшли великий шлях. Дівчата змінилися в кращий бік і показали свої професійні сторони. Тому, Альона і Джері, ви великі розумнички, я вам пишаюсь. Що ви думаєте? Скільки балів ви оцінюєте номер наших співачок? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, ще раз наголошую, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!